Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Нарешті ми відкрили весняно-літній сезон. І сьогодні в нас дуже важлива справа і дуже смачна страва. Грузинський суп харчо. Що потрібно нам для приготування цієї страви? М'ясо, яловичина. Яловичина у нас сьогодні вся на кості. То є грудинка яловича, реберця. І отакі гарні шматочки. Тут у нас є 2,5 кг. Морква беремо 1 штуку для бульйону. Також візьмемо 1 цибулинку. Також маємо 6 стиглих помідорів, головку часнику і цілу купу зелені. Пучок петрушки і не дуже великий пучок кропу. Відповідно, нам цього буде достатньо. Рис 300 г приблизно. 4 ложки томатної пасти, аджика і, само собою, ткемалі. Без ткемалі суп харчо не вийде. Що нам треба зробити в першу чергу? Нам треба обсмажити м'ясо. Додаємо в казан 50 г вершкового масла. Отак. І 50 г олії. Щоб масло в нас не горіло. Вершкове маю на увазі. Небагато, буквально 50 г. І закладаємо наше м'ясо. Має бути помірний вогонь, і м'ясо наше має обсмажитись з усіх боків. Так, м'ясо наше підсмажується, починає грати кольором. Перевертаємо, то що вже можна перевертати. І продовжуємо смажити далі. Отакий вигляд має наше м'яско. Прижарене, пришкварене, чудово. З усіх боків. Колір чудовий. Я так думаю, що і смак теж. Гарно. Отак. Отак. Складаємо м'ясо більш-менш і заливаємо гарячу воду. Багато води заливати не потрібно. От скільки в нас є м'яса, буквально 3-4 см над м'ясом, щоб було. Краще потім додати ще води, ніж видумувати собі, як загустити нашу страву. Отак, води, думаю, нам буде достатньо. Якщо буде замало, потім додамо ще. Так, зараз додаємо до нашого бульйону цибулину, додаємо нашу моркву, розрізали її на 4 частини і додаємо до бульйону. Далі беремо лавровий лист. Небагато, буквально 3 штучки. Підпалили і закидаємо. І злегка солимо нашу страву. Додаємо приблизно половину тої солі, якої потрібно буде. Поки що так. Далі будемо пробувати і в процесі додавати. Зараз накриваємо кришкою
Відповідно, слідкуємо за вогнем. Нам потрібно, щоб воно на помірному вогні повільно булькало. І забуваємо за наш бульйон приблизно на 40 хвилин. А ми тим часом зробимо засмажку. Нарізаємо цибулю не дуже крупно. Так, бульйончик наш закипів. Робимо таку штуку. Надрізаємо помідорчики наші. Можна, в принципі, навхрест. Так навіть краще. Легенько. І кидаємо до нашого бульйону. Зараз кипіш буде. Помідори так не додаються. Спокійно. Ми це робимо для того, щоб ошпарити їх буквально на 2-3 хвилинки. Потім зняти шкіру. Ми їх повиймаємо. Ставимо нашу пательню. Додаємо 100 г вершкового масла. І додаємо цибулю. Цибулю сильно підсмажувати не потрібно. Нам потрібно, щоб вона стала прозорою. Пройшло 4 хвилини. З того часу, як ми закинули сюди помідорчики, час їх виймати, щоб почистити шкірку. Ріжемо наші помідорчики і дуже-дуже дрібно. Так, цибулька наша стала прозорою. Додаємо томатну пасту. 4 ложки. І пересмажуємо. Так, щоб томатна паста дуже добре прогрілась. Буквально пару хвилин. Небагато. Недовго. Але практично весь час треба помішувати. Пересмажилась наша томатна паста з цибулькою. Додаємо аджику. Аджики додаємо столову ложку. Або 2 чайних повні. І також пересмажуємо це. Але слідкуємо, щоб в нас нічого не підгоріло. Треба зняти з вогню, значить знімаємо. Пересмажили з аджикою. Зараз додаємо столову ложку хмелі сунелі. Повна столова ложка. Так. І столова ложка коріандру меленого. Дивимося, щоб у нас нічого не підгоріло. Нам треба, щоб наші спеції пропитались маслом і розкрили свій смак.
Ах, запах просто бомбезний. Постійно помішуємо, щоб нічого нам не підгоріло. Буквально 2 хвилинки. 2 хвилинки. Не більше. Так, поки що знімаємо, поправимо, ставимо. Перемішали наші спеції і додаємо помідорчики. І пересмажуємо все це разом. Запах просто неймовірний. І дуже цікавий момент. Додаємо сюди, щоб ви думали, ложку цукру. 1 ложки буде достатньо. Для балансу кислоти нашої страви. Це зробить смак нашої страви більш яскравішим, більш насиченим. Рідина трошки випарилась. Отака консистенція. І на цьому етапі ми знімаємо її і відставляємо в сторону. Пройшло у нас 40 хвилин, як вариться наш бульйон. М'ясо наше вже зварилось. Виймаємо все, що в нас є в казані. Ось таке. Дивіться, кістки вже відділяються. То буквально 40 хвилин. І коровка зварилась. Так, м'ясо забираємо і нарізаємо на порційні шматочки. В принципі, хто любить брати шматок і їсти, гризти такий нормальний, величезний, потужний шматок, то можна лишати так. Але коли ложкою зачерпнеш шматочок м'яса і до м'яса, то воно якось виходить смачніше і культурніше. А такими невеличкими шматочками ріжемо. Нічого не відрізаємо. Ні жир, нічого не відрізаємо. Хто хоче, той їсть, хто не хоче, той нагодує собачок. Так, порізали наше м'ясо на порційні шматочки і вертаємо його назад в казан. І додаємо рис. 300 грам рису. І варимо 15 хвилин. А також додаємо нашу засмажку до казана. Запах капітальний. Дивіться, колір помінявся нашої страви. Все, чекаємо 15 хвилин, поки звариться рис. Накриваємо. Дрібненько нарізаємо чесник. Нарізаємо зелень. Пробуємо рис. Не так багато. Рис у нас майже готовий. Трошечки так тверденький в кінці. Я думаю, цього нам якраз достатньо. І на сіль нас трошки треба досолити. Але спочатку ми додаємо класний інгредієнт, який називається кемаль. Кемалі треба додавати поступово, щоб не переборщити з кислинкою. Тому ми зараз на такий об'єм додаємо спочатку 3 ложки, потім перемішуємо, пробуємо і будемо бачити, що треба додавати ще. Перемішуємо, хай трошки розійдеться. Треба ще. Ще додамо отаку, 1,5 ложки.
Консистенція в нас страви якраз така, як треба. Густина та, що треба. Розбавляти не потрібно. Так, пробуємо. Тільки досолити і буде шедеврально. Тепер додаємо зелень і часник. Перемішуємо. Варимо 2-3 хвилини. Накриваємо кришкою. Дамо закипіти і варимо ще 2-3 хвилини. Перекипіла наша зелень 2-3 хвилинки. Зараз накриваємо кришкою і знімаємо. Відставляємо на 15 хвилин, щоб настоялося. Маленький секрет. Коли ви готуєте страву, не наливайте її зразу і не їжте. Поставте її хоча б на 10 хвилин, накрийте кришкою і нехай воно настоїться. Спробуйте і будьте вражені. Настоявся наш супчик харчо 15 хвилин. Будемо куштувати, що у нас вийшло. Дивіться, яка консистенція. Ой, як гарно. О! А запах стоїть. А! Спробуємо м'ясо. М'ясо тане в роті. А я вам всім бажаю смачного. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Кому не сподобалось, не вподобайки. Але обов'язково підписуйтесь на відео. Але обов'язково підписуйтесь на канал. Міцного здоров'я, миру і всяких корисних штук.